Квіти, торт і веселі клоуни. 22 квітня – день виписки. Радісна подія для Катерини та рідних дівчинки. Важливий день і для великої команди фахівців. Ми вдячні вам за те, що ви довірили нам свою дитину, за те, що ви повірили в нас, в наших лікарів. Хірургічне втручання провели 29 березня. Тривало воно 7 годин. В одній операційній перебувала Катерина, у другій – її мати. Трансплантація нирки пройшла успішно, констатують медики. Добре, ми сьогодні вас виписуємо додому, проте будемо з вами ще зустрічатися доволі часто. То будуть профілактичні та контрольні обстеження. Нині дівчина в доброму гуморі, у неї здоровий вигляд. А 5 місяців тому Катерину з Кривого Рогу до Дніпра доставили швидкою. Нирки абсолютно не працювали. І коли вона вперше потрапила до нас, для нас було таке здивування, як могла дитина дожити саме до 15 років в такому стані. Що у дитини проблеми з нирками, рідні не знали. Ми взагалі нічого не знали. Ми по поводу почек уже нам тут сказали. Ми постійно були на діалізі. Вначале по потребованиям, а потом мы на постоянном были уже 3 раза в неделю. Понедельник, середа, пятница, она была на диализе. Подібні операції з трансплантації дітям проводять лише у Львові та Києві, кажуть фахівці. Проте на той час втручання з присадки нирки були готові зробити і в Дніпрі. Родина погодилася бути першою. Коли ми сюди потрапили і побачили це відношення до нас, ми нікуди не захотіли. І ми довірились, я ж говорю, на всі 100 000% повністю цим лікарям, і я дуже щаслива. Трансплантація органу – це вищий пілотаж в хірургії. І нам вдалося зробити першу трансплантацію в нашому регіоні у дитини. Я сподіваюся, що це тільки перший крок в нашому майбутньому шляху по трансплантації. Про пацієнтку та її маму дбали 35 фахівців. Зараз почуваю себе добре. Коли був діаліз, то було складно, але змогла це пройти. Дуже благодарна мамі. Зараз трохи є обмеження, треба перший год берегтися дуже. А так далі зможу повноцінно жити. Результатом операції задоволені і пацієнтка з мамою, і лікарі. У нас є апаратура, обладнання, і ми вже бачимо, що є фахівці, які горять і бажають це робити. Тому я не бачу перепон, пацієнти є, і ми плануємо наступного пацієнта для проведення трансплантації донорської нирки. Оксана Ващенко, Руслан Горосименко, Open, телеканал «Відкритий».